Ліс перемоги. Близько 1500 ялинок та мудрин ростимуть у Буковинських Карпатах завдяки переселенцям. Понад 150 людей з різних куточків України долучились до проєкту «Буковина. Час відновлення». Вони разом із жителями Селятинської громади садили дерева у місцевому лісництві. Подробиці далі в сюжеті. Перед початком висадження дерев – інструктаж. Аби дерево прижилось, потрібно все робити чітко за планом. Сіяні смеряки. Показую вам, є коренева шийка. До сих пір вона повинна бути посаджена у площадку. Олена разом із синами вирішила долучитись до проєкту «Буковина. Час відновлення». Жінка каже, дітей потрібно змалечку привчати цінувати та берегти навколишнє середовище. Треба привчати дітей змалечку цінувати нашу природу, доглядати за нею, саджати дерева. Кожен чоловік повинен посадити дерево в житті. Ось у мене їх двоє. Окрім дорослих, до цього проєкту активно долучились і юні українці. Ярослав каже, перш за все, дерева потрібно саджати, аби вони збагачували повітря киснем. Саджав дерева, щоб вони нам давали кисень. Свою часточку вирішила залишити і Мирослава. Дівчинка вперше займається висадкою лісу. Вона каже, ця справа не з легких. Це тільки перший раз, коли я їх саджала. Мені подобається, але тяжко. Ліс перемоги вирішили висаджувати у Селятинській громаді. Нині буковинці та люди, які через збройну агресію Росії були змушені приїхати до нашого краю, садили ялини та модрини. Ця ділянка раніше не була вкрита лісом, це була біогалявина. Висаджуємо площа ділянки 0,5 гектара, висаджуються дві породи – ялина і модрина. Володимир Полипюк розповідає, ялини та модрини обирали відповідно до умов зростання, а тому вони мають продемонструвати хорошу динаміку росту. Висаджуються відповідно до типу умов місця зростання, до тих корінних типів, які знаходяться в цій місцевості, тобто вона має себе тут хорошу показати динаміку росту і нормальний приріст. Володимир Полипюк каже, вже через 5-10 років ця ділянка буде повністю вкрита лісом. Наскільки по нормативах переведення і по, так як ми знаємо, хід росту в цих умовах цих деревних порід, перше переведення вкриту лісом площу може бути 5-7 до 10 років. До слова, план весняної посадки лісу добігає свого завершення. Ті площі, які планувались бути висадженими, виконані. За цей час було висаджено понад 300 гектарів лісових культур та понад 1000 гектарів площі лісовідновлення. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.